Чотирилапий патруль в дії. Домашні улюбленці, які минулого місяця почали готуватися до патрулювання вулиць міста та пошуку вибухонебезпечних предметів, вже приступили до виконання своїх службових обов'язків. Директор школи службового собаківництва Міжнародної поліцейської корпорації громадського порядку стверджує, що деякі з вихованців вже навіть встигли продемонструвати свої вміння у певних ситуаціях. Сейчас ребят стало меньше в патрулях, и задействованы девочки наши патрульные. Естественно, с девочками наши, скажем, злоумышленники разговаривают совсем по-другому. Вот, они пренебрежительно и, ну, всячески, ну, как это, девушка будет мне что-то там приказывать. А собака, находящаяся рядом, будь то овчарка, будь то доберман, ротвейлер, кавказец, в конце концов, отбрасывает все вопросы. Человек становится адекватным, он показывает документы, он уже не хамит. А если он хамит, то это чревато, потому что у нас уже есть моменты, когда собаки срабатывали. Микола – один з тих власників чотирилапих, який вже заступив на патрулювання. Його собаку звати Шер. Це англійський спрінгер-спаніель. Дворічний пес добре засвоїв базові навички з послухання, а також навчився знаходити вибухонебезпечні предмети. До того ж, у разі потреби, незвичайний патрульний з легкістю може затримати порушника правопорядку. Власник Шера згадує, як важко було навчити собаку потрібним навичкам. Але за місяць регулярних тренувань його чотирилапи нічим не поступається службовим собакам. Ну, перший раз, звісно, собака вела себе возбужденно, не до конца понимая свою работу. Но уже начиная где-то с третьего патрулирования, он четко знает, что нужно идти рядом, выполнять команды хозяина и не обращать внимания на других животных для того, чтобы выполнять свои задачи. Ну, вы знаете, даже когда сотрудники полиции подходят для того, чтобы проверить документы у граждан, которые вызывают какие-либо сомнения, они с улыбкой нас встречают, смотрят на собаку, улыбаясь и очень положительно, добровольно показывают документы, объясняют, где они находятся, где живут, что происходит и что они ни в чем не замешаны. Я думаю, что собака здесь является фактором не угрожающим, а наоборот, вызывающим доверие. Сьогодні більшість службових собак-патрульних перебувають на передовій та допомагають військовим. Саме тому залучення домашніх тварин до патрулювання вулиць міста стало актуальним, як ніколи раніше. Координатор по роботі собак з силовими структурами каже, що зараз підготовка всіх чотирилапих на високому рівні. Собаки вже можуть з легкістю виявляти диверсантів та мародерів, тим самим охороняючи правопорядок у Південній Пальмірі. В нескольких райотделах города сегодня работают наши собаки в патрульной службе. Плюс наши собачки были задействованы в работе в управлении патрульной полиции. Там выполняют свою роль. Вот постоянно, ежедневно заступают в течение дня порядка 20-25 минимум собак. А в напряженные дни, там вот комендантские дни 9 мая, 8 мая, там до 30 собак заступало у нас на патрулі. Євгенія та Олег – власники німецьких вівчарок. Кажуть, що ні разу не мали сумніву щодо можливостей їх вихованців. Добре відомо, що собаки саме цієї породи мають природний хист до охорони правопорядку, а також легко піддаються дресируванню. Рекс і Рон вже мають досвід з патрулювання вулиць Одеси. Заступали на патрулювання в затяжні комендантські години, зокрема 9 травня. Власники зізнаються, що затримань поки не здійснювали, але навички їх собак сподобались патрульным. Мы сразу с Рексом присоединились. Мы хотим приносить пользу городу, обществу нашему в эти непростое время. Рекс очень хорошо себя ведет. Видно, что собака дисциплинирует людей. То есть задержаний у нас не было. У нас в основном попадались более-менее законопослушные, так сказать. Но было пару случаев, мы обнюхивали, искали взрывчатку. Слава богу, ничего не нашли. Друзья посоветовали прийти сюда, в школу служебного собаководства.
И мы вот ходим часто уже, не пропуская тренировки. Он стал гораздо послушнее, он просто стал уже адекватный среди собак, не бросается, выполняет команды, старается. Пес молодой, он такой энергичный, хорошая собачка. С ним входим мы в патруль в парке, начали с парков, сначала с парка Победы. Потом в парк Горького попали, потом мы уже ходили, приходили в Приморское РВД и ходили с полицейскими в патруле. Дресирування собак – досить складний та монотонний процес. Відвідування таких тренувань – 50% успіху. Потрібно щоденно закріплювати отримані навички, щоб у разі необхідності пес міг їх застосувати. Школа службового собаківництва Міжнародної поліцейської корпорації громадського порядку планує виховати ще не одного чотирилапого. Адже захист правопорядку у нашому місті – сьогодні першочергова задача.